Доброго раночку, Україна! Ми розпочинаємо ранкове шоу на 24-му каналі, тож давайте прокидатись разом. Разом зі мною наразі Кароліна Король, ну а я Ігор Скоріна. У нашому суспільстві якось так склалось, що коли людина наступає собі там на горло, поступається своїми інтересами, їй кажуть, що вона надто добра. Ні, доброта не має нічого спільного у моєму розумінні з тим, щоб дозволяти ображати себе чи своїх рідних, або всупереч власним бажанням робити комусь послугу. Для того, щоб бути доброю людиною, достатньо просто приймати той факт, що у всіх людей є права, вони можуть виражати себе, як їм хочеться, любити, кого їм хочеться, та вірити, в кого їм хочеться. Тобто доброта, в моєму розумінні, дорівнює слову «прийняття». Гадаю, тобі дуже сподобається новий проєкт, який запустили в Японії. Там створили соціальну мережу Underworld. У ній технічно неможливо лишити негативний коментар, тож це найдобріша соцмережа у світі. Наразі вона працює кілька тижнів у тестовому режимі. Як приживеться, може, далі світом піде нова мода. Я відверто скажу, не впевнена, що ця мережа у нас проживеться. Треба міняти на початку культуру очищення від поганих емоцій, якщо можна так сказати. Легше ж покричати, написати щось погане у коментарях, аніж просто вийти в ліс, пробігти там 30 хвилиночок і активізувати ці гормони радощів, або, як ще називаються, явище ейфорію бігуна. Є способи боротися зі стресом екологічні по відношенню до оточення. Повертаючись до теми хороших і поганих коментарів у мережі, зауважу, що не так давно на законодавчому рівні підняли тему булінгу підлітків у навчальних закладах. Але з розвитком соціальних мереж, платформ для блогерів, дорослі не менше потребують справедливого захисту закону. І тут мова не про критику через розхожість думок, а про те, коли люди просто у коментарях до особистого фото чи посту публічної людини дозволяють собі не дуже схвально обговорювати зовнішність чи батьківські якості, чи просто бажати хвороб, інколи навіть смерті цій самій людині. Так, це дуже масштабна тема, і вона потребує законодавчої підтримки. Як справляються з хейтом люди, які самі не бояться критично висловлювати свої думки в ефірі, ми вирішили розпитати у них самих. Отже, Юра Гаврищак, автор і ведучий програми «Вісті Кремля», з нами на прямому зв'язку. Кладість хейту. Юра, привіт! Як справа, як хейтер «Вісті привіт. Кремля»? Живі, здорові? У мене питання, Кароліна, у мене взагалі питання, чому ти сказала, що не бояться хейтити? Тут половина боїться хейтити насправді. Не боїшся ти? Не боюся, я не сказала, боюся, критично висловлюватися за власні свою родини, позицію. Родини, коли виходять прислані повідомлення, скажімо так. Ну, журналісти пишуть, що, можливо, до нас прийдуть зараз додому, щось нам скажуть, в мене двоє дітей. Ну, були такі ситуації. Напевно, хочеться часто якось відповісти. Ти взагалі вступаєш у діалог в коментарях, там, наприклад, під вашими програмами. Як часто ти звертаєшся до хейтерів? Досить рідко, насправді. Якщо це йдеться про конструктивну думку, а не просто це хейт-спіч, який, типу, за перебріка прилетів з фейкового аккаунта, якийсь там міньйон Пригожина написав, то тоді, ну, реагується на конструктивний спіч людини, яка робить зауваження, щоб покращити проект. Якщо просто обливання брудом, на це, в принципі, ніхто не реагує. Ну, там окремий канал є Вістей, і коли ти залогінений під Вістями, ти просто ставиш сердечко на Ютубі під коментарями, і все. Це, тобто, лайк. А відповідати не бачу жодного сенсу. Так само, як в персональних повідомленнях пишуть в Фейсбуці і нам, і, ну, тобто, і мені, і журналістам пишуть, ну, в команді, з якими ми працюємо, всім хлопцям. І ніхто на це навіть реагує і не відповідає. Ну, багато городських сумасшедших. На твою особисту думку, чи потрібно звертати увагу на хейтерів взагалі? Може, це додаткова ознака того, що ти робиш свою роботу дійсно класно, коли тебе хейтять? Ну, є така ймовірність. Ну, тобто, це таке, знаєте, двояке. Я кажу, якщо це дійсно конструктивне, є з людиною, тобто, суперечка, вона конструктивна, фахова, цікава, з якимось підґрунтям. А просто поливання брудом, це не треба бути мудрим. Так ми ж саме ми маємо на увазі хейт, адже люди пишуть погані речі, коли заздрять, а заздрять, коли вони бачать, що ти робиш щось класне. Ти розумієш? Ну, я розумію. Дякую, до речі, за комплімент. Ну, тобто, це сприймати, до речі, навіть будь-який комент можна перевернути в свою сторону і сказати, що це комплімент. Ну, тобто, вважати, що звертають увагу, я б на них не звертав увагу. Найкраще це бути, насправді, вище цього. Коли ти звертаєш увагу на якісь коментарі хейтерів, то нехай собі хейтять. Люди, яких є час сидіти в інтернеті і обливати когось брудом, якщо це не твоя робота, тобто ти не професійний троль,
Стуки, знаєш, тобі нема чим зайнятися в житті. Це Кароліна тут компліменти тобі висилає, Юра. А в інтернеті вона справжній троль. Вона один з хейтерів, вона там виписує. Єгоре, ми з тобою поговоримо з ефіром. Мені твої компліменти не подобаються. Скажи, а були випадки, коли ти звертався до правоохоронних органів через погрози на свою адресу? Ні, не було ні разу. Не було ні разу. Як відверто скажу, що в Києві був просто наляканий, спускався з на каналів зі студії на перекур на вулицю, і кілька стояли таких, такі тілобудова досить. Алло, мене чути? Алло, так, раз. Ми чуємо, але не бачимо. В принципі, навіть краще Алло. Стало. Ось тобі хейтер. Так, о, а тепер бачимо. Так, маємо зв'язок. Було так, що стояли спортивної статури двоє чоловіків, десь років так 35, з борідками. І я пам'ятаю, що ми дуже як високі. У Єгора пам'ятаю, борідки що... були? А? Як у Єгора борідки були? Ні, Єгор, як в Рамзана Кадирова були, скажіть, борідки. І мені реально стало трохи страшно. Відверто, спочатку, чисто таки себе накрутив, думаєш, так, точно по твою душу. І пригадую точно, що був матеріал десь кілька днів тому про Кадирова. А так, були недавно от в Фейсбуці сторінку заблокували. Заблокували, хтось скаргу написав, і заблокували сторінку «Вісті Кремля», і заблокували персональну сторінку, писав, щоб зняли скарги, так і не зняли, довелося нову сторінку створити. Дивлячись на те, що тебе зустріли такі кремезні хлопці, як ти вважаєш, чи потребують блогери, публічні люди захисту на законодавчому рівні, чи якщо людина не готова до хейту, хай просто не стає публічною та не провокує? Це відповідно до закону, тобто як тобі потрібна охорона, от Сергій Стерненко ходить з охороною, до прикладу. Я не вбачаю це злежно. Якщо це є необхідність, і я не кажу, що відбувся напад, і вже потрібно мати охорону, так? Але в провулках повертаєшся, так? Оглядаєшся? Ні, насправді. Ні? Взагалі. Безпечний, ти знаєш, що ти робиш. Ти ж там не брешеш, не вигадуєш, це не наклепи, це нічого. Це правда. Коли ти там, ти правду в саркастичній манері подаєш правду, я, Ігор, а чого боятися? Так, зрозуміло. Дивлячись на те, що ми з розмови з тобою так і не зрозуміли, хейт – це показник успіху і правильної думки? Хейт – це хейт. Це не показник. Це реакція, і, звичайно, будемо відверто казати, якщо ти сидиш і в когось від цього підгорає, значить ти робиш якісь правильні речі. Коли є дія, завжди є протидія. Цим хизуватися, не знаю, чи варто цим хизуватися, але чи це лакмусовий папірець успішності твоєї роботи, я б так теж не сказав. Хейтери не є лакмусовим папірцем успішності твоєї роботи. Це ти знаєш, комусь переступив на мозолі, десь так. Дякуємо тобі, Юро. Юро Гаврищак, автор ведучий програми «Вісті Кремля», бо з нами на прямому зв'язку, поговорили з ним про хейт. Ось ви бачите, що люди ось так ставляться до хейту. Я, наприклад, коли читала, якось дізнавалась про не дуже схвальні коментарі, навіть під випусками новин, мене один час це зачіпало, а потім просто я перестала звертати мене на це увагу. Мене завжди не зачіпає, взагалі хейту нема. Заходжу там, Єгор Красавчик, продовжуй. То просто твоя бабуся, вона опанувала комп'ютер, да. І нарешті, почала вихваляти своїм онукам на всю країну. Ми продовжуємо ефір 24-го каналу і подивимось далі проєкт іншого Гаврищака, Ігора, Вісті.ua, далі в ефірі. Поки один балакає, інший працює.